Це мав бути звичайний демонтаж незаконно встановленого кіоску. 10:00 ранку, вулиця Пугачова. Але щойно комунальники беруться за справу, як у власника споруди зненацька здають нерви. $10,000 за этот грибаный кёрк будут брать. Знаешь, что она мне надо? Я за 2000 его заберу себе на стоянке. Зачем она мне надо? 10 000 требует. Она не стоит. За кермом автівки розлючений чоловік не просто блокує комунальний транспорт, а ледь не наїжджає на людину. Вгамовувати його доводиться поліції. Підприємець Самір твердить, його мавпро стояв тут з десяток років. І жодних питань про законність. Як раптом минулої п'ятниці на кіоску з'явилась наліпка з вимогою про демонтаж. Мені п'ятницю принесли документи. Наклеїли, де продавщиця? Мені сказали, в течение 7 днів пройшло 2 робочих дня. Вихідні не вважаю, 2 робочих дня. Пожалуйста. Натомість чиновники твердять, мав встановлено без жодного дозволу. Необхідного пакету документів у підприємця не виявилось. Как было установлено, что был подан неполный пакет документов, в связи с этим, естественно, у него будет отказ. А ще, твердять комунальники, окрім відсутності документів, тут незаконно торгували алкоголем. Утім, підприємець і це заперечує. Ви не торгували після 10 алкоголем? Ні. Не торгував. Пускай покажуть мені документи, акти, де ми торгували взагалі алкоголем після 10. Проте скандал власнику кіоску не допоміг. Жодних аргументів, окрім слів, у нього не виявилось. Тому його мав таки забирають комунальники. І так, твердять, буде з кожною незаконною спорудою. Демонтажні роботи відбуваються по мірі необхідності. Скільки було встановлено незаконних рівних сооружень, так демонтажні роботи і ведуться. Загалом працівниками благоустрою вже демонтовано понад 150 нелегальних мафів. І зупинятися вони не збираються. Артем Воробйов, Олег Одринський. Новини 11 каналу.